Ну що, я бачу, народ для революції потихеньку збирається. А як казав класик, широке коло цих балтських революціонерів. Доброго ранку, бандерівці! Слава Україні! Здорово, здорово, рочку. Вітаю вас. Ні. Слава Україні. Слава Україні. Ти прямо кіно знімаєш? Ну так. Я вже сказав, що широке коло цих балтських революціонерів, як сказав класик. Що, народ до революції готовий? Звісно. Я ж зараз займаюся тільки експортом. Експортом? Експортом революції. Ми в Котовську зняли жопоблоківця з секретаря міськради. Та ваша черга. Тепер показати хай-клас. Що ти як добрався?